В Ужгородській спеціалізованій ЗОШ номер 3 проходить акція «Подаруй другові книжку». Учні та вчителі навчального закладу вирішили передати літературу українською мовою школі номер 12 у місті Слов'янськ. На першій сторінці кожної книжки дорослі та маленькі благодійники написали листа до друга зі Сходу України. Передати вирішили видання саме українською мовою, аби допомогти дітям, які навчаються та живуть в російськомовному середовищі, опанувати українську мову. Созвонившись с той школы, с директором той школы, мы поняли, что мы попали в точку. Той школе действительно нужны книги на украинском языке, причем хорошие книги, такие книги, которые дети бы читали. Единственное условие было, это пусть будут те книги, которые интересны были тебе, а не так, чтобы на тебе боже, что мне не гоже. Поэтому вот, такая интересная акция у нас проходит. А потом мы подумаем, каким образом эти книжки переслать туда, в Славянск.